День подяки вважається національним святом у США і відзначається в сімейному колі. Перший день подяки відсвяткували ще восени 1621 року, коли прибулі роком раніше до Північної Америки пуритани-переселенці з Англії зібрали перший щедрий урожай. На це свято, подяки Богу, англійці запросили місцевих індіанців, завдяки яким їм вдалося вижити в суворих умовах незнайомого для них континенту. Сучасний день подяки проходить в четвертий четверг листопада. За традицією, в цей день кілька поколінь американців збираються за святковим столом у батьківській хаті, і кожен вимовляє слова подяки за всі хороші події, які відбулися за рік. Щорічно на День подяки в Нью-Йорку проходить найграндіозніший парад у всій країні. Головною відмінною рисою цього параду є величезні літаючі надувні фігури, герої мультфільмів і телепередач. Ніч перед Днем подяки вважається однією з найбільш прибуткових ночей для американських барів, бо багато американців приїжджають на День подяки додому, бо саме бари є улюбленим місцем зустрічі з друзями. Тому День подяки відзначається у сімейному колі. Друзі, ну що, ми рухаємося далі, як і обіцяли. Далі поговоримо з нашими ранковими гостями стосовно Дня подяки в Америці та й більше того, як святкують це свято в Миколаєві. Отже, радий представити наших ранкових гостей, координатора Центру міжнародного партнерства Миколаївської обласної бібліотеки імені Гумарьова Ларису Сидоренко та волонтера Миколаївської бібліотеки Гумарьова, ученицю Миколаївської гімназії номер 2, представника програми «Флекс» у місті Миколаєві Дашу Казимір. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Що ви з нами. І так, сьогодні ми говоримо про День подяки в Америці, але миколаївці, як бачимо, теж активно до цієї ініціативи долучаються. Звичайно. В першу чергу про свято. Ми трохи історичну довідку почули, але все ж таки. Чим цікаве це свято, і скажімо так, кому ж тоді захотілося святкувати і чому? Це свято йде своїми коріннями в давнину, ще в далекому 1620 році пілігрими, англійські пілігрими прибули до теперішнього штату Масачусетс, оскільки вони з Англії втікали від релігіозних переслідувань. Угу. І вони висадилися, це було в листопаді 1620 року, і була холодна, морозна осінь, і їм треба було виживати. І їм у цьому допомогли індійці, які проживали на тій території, і вони навчили їх, як вирощувати рослини їстівні, як відрізняти їстівні рослини від неїстівних, угу. Як рибалити, як збирати гриби і таке інше. І вони їм цьому допомогли, але все ж таки половина цих пілігримів, на жаль, померла від таких випробувань, і потім вони заснували там колонію, і перший губернатор цієї колонії в 1621 році, на знак того, що на наступний рік був гарний врожай, достаток, і вони зібрали захід провели, що зібрали індійців самі, і вони подякували Всевишнього і один одного за те, що вони вижили, випробування американам прийшли. За подароване життя і за вміння вижити. Так. А якщо ми говоримо зараз про День подяки в Америці, як там святкують і наскільки, скажімо так, це свято трансформувалося до сьогодні, які зміни все ж таки, тому що з індійцями вже не сидять за одним столом, але сім'ями все ж таки збираються. Що найголовніше, що ключове, скажімо так, у цьому святі для сьогоднішніх американців? Як ви і сказали, це те, що збирається велика родина, збирається велика сім'я. Зазвичай це збираються усі родичі, ваші батьки, дідусі, бабусі, брати, сестри. І ви всі сідаєте за великий родинний стіл, звичайно, прикрашений, багато гарбузів, свічок. Якась атмосфера нагадує таку родинну зустріч.
і ви разом сідаєте, дуже багато страв. Я була в Америці на День подяки у 2016 році, минулому році, і моя родина також зібралася уся разом, але насправді вони збиралися у церкві, тому що настільки було багато людей, що навіть ми всі не вмістилися в одній. Ну, я уявляю, там родини, якщо дивитися фільми, то там родини величезні. До речі, якщо зустрічаються, то найчастіше у кого це? У одного там із членів родини, чи якось вони з року в рік змінюються? Чи так, це... з року в рік вони мають цю послідовність, тому в одному році це у мого двоюрідного брата, наступного року бабуся і дідусі в домі, але цього року в нас було настільки багато людей, що ми зустрічалися у церкві, до котрої ходять члени моєї родини. Круто. Якщо говоримо взагалі про програму, я наскільки зрозумів, тобто це обмін в родину ви потрапляли, так? Так, зараз програма Flex. Контакти, скажімо так, підтримуєте, я так можу, скайп-зв'язку знову буде сьогодні день подяки. Скайп-зв'язку, постійні iMessages, у Фейсбуці переписуємося, ми дуже-дуже прекрасна родина, родина їх звати Бьонді, вони насправді аргентинці, але живуть в США вже більше, здається, 20 років, у мене був маленький хост-брат, так йому 5 років, він дуже мене любить, він пише мені листи, надсилає із словами, що я дуже тобою сумую, повертайся назад, і це дуже-дуже зворушливо. Круто. Ну, я так розумію, так як, скажімо так, ті люди, які приїжджають до Америки, приймають це свято, все ж таки, воно, мабуть, залишається десь всередині, хочеться щось таке повторити. Вдома сьогодні дуже будете хочеться, повторювати? Так. Дуже хочеться цю велику запекти turkey, звичайно, яку дуже-дуже хочу. Бачите, навіть українські слова не можу підібрати, тому що це така велика індичка, так. Величезна індичка, котру запікається, і на всю родину, всі родині можуть встраювати якусь там частину індички. Круто. Ну, я так розумію, що сьогодні святкування буде в Україні, сьогодні буде святкування в Миколаєві. Так, якщо ми говоримо про святкування в Миколаєві, в центрі ви також святкуєте, минулого року святкували, і цьогоріч також підготували якусь, скажімо так, розважальну програму для миколаївців. Так, це вже традиція, тому що ми центр міжнародного партнерства, і ми маємо згуртовувати миколаївську громаду, і вже другий рік поспіль нам у святкуванні, в підготовці, в організації свята допомагають випускники саме програми Flex. І минулого року ми зібралися в нашому центрі, це були, по-перше, ми розповідаємо про традиції, звичайно, ми дивимося відеоролики англійською мовою, вчимо відповідні слова тематичні до цього, присвячені цьому святу, граємо в тематичні ігри. І, звичайно, частуємо, але, на жаль, це не індичка, тому що, ну, умови бібліотеки не дозволяють. Немає буфету, немає кафе, але це більш скромніше, це печиво, піца, фрукти, сік, і вони, тобто наші відвідувачі, ми ще дякуємо їм за те, що вони з нами, дякуємо нашим помічникам-волонтерам за те, що вони надають нам суттєву допомогу, а вони дякують бібліотеці, тому що вони знають, що це місце, куди вони можуть прийти, і їх завжди чекають там, і запропонують щось таке корисне і цікаве. Ось так бачимо, трансформується в Україні День подяки таким чином. У кожній родині, скажімо так, у кожній когорті об'єднаних людей свої якісь, скажімо так, принципи, за що подякувати. Є завжди за що подякувати. Якщо говоримо про святковий стіл, що хотів дізнатися, чи є щось, окрім індички, ще обов'язкове, що обов'язково має бути? Або, можливо, це от в вашій родині, в якій ви були, якась фірмова страва, яка обов'язково має бути? Є така фірмова страва. Моя хост-мама, її звати Джуліет, і вона готує просто неперевершений чізкейк із кабака, із тикви. Тому всі дуже люблять його, він завжди йде на ура. У нас сьогодні, друзі, ефір присвячений просто цьому овочеві, тому що ми розпочинали із нього, як бачите, завершуємо ефір аналогічно цим овочем. Тому сьогодні, ви зрозуміли, варто це робити. Я так розумію, що рецепти привезли, тепер готуєте в Україні. Так, залишилося знайти інгредієнти в нас в Україні такі. До речі, якщо говоримо про стіл, про ось це, скажімо так, святкування, воно більш скромне і спокійне, ну, якщо порівнювати, наприклад, так, з українськими святкуваннями, у нас найчастіше все ж таки це пісні, танці, все ж таки, як би не починалося мирно, але все ж таки починаємо танцювати, веселитися, жартувати. Як там? Це так і проходить весь час на ноті якогось спілкування спокійного, чи ні?
Ну, це зазвичай залежить від родин. Як сказала моя родина, це аргентинці. Вони взагалі такі люди, як і ми, українці, запальні. Із танцями, запальні, з піснями до четвертої ранку люблять гуляти. Круто. Але зазвичай американці, насправді вони дуже тихі люди, вони переважно віддають перевагу спокою, спокійному родинному святу, зустрічам, обговоренням, які недоліки там ваших там святкувань минулих, угу. що подобається, що не подобається. Тобто встигають обговорити абсолютно все? Абсолютно все, так. І з кожним членом родини поокремно. Якщо говоримо про ось це святкування, є якісь норми за тривалістю? Тому що ми сказали так, там аргентинці люблять до четвертої ранку аналогічно, як українці посвяткувати. Якщо американці, скажімо так, класика, це просто вечеря і, скажімо так, о 10-й, там, 11-й вже завершується, чи може бути так, що на всю ніч? Ну, вони взагалі збиралися на родинний обід, і це тривало десь, мабуть, до 5-ї години дня. І всі такі... Тобто і в день також? Я думаю, що це завжди обов'язково вечеря. Ні, зазвичай в день обід. А якщо говоримо про святкування в країні, це якісь паради? Це якесь є загальне національне святкування, коли виходять на вулиці, скажімо так, масово? Щоб масово виходили на вулиці, ні, такого немає. Я вважаю, що немає. Звичайно, якщо це якесь велике об'єднання громадян або якась діаспора, вони збираються разом і створюють свої окремі якісь святкування, паради, я не знаю. Але так, зазвичай це окремо кожна родина. Ну, зазвичай всі ми знаємо, найвідоміше в цей день проходить парад в Нью-Йорку з надувними ляльками. Да, це герої мультфільмів американських, діснеївських. Це дуже... І якраз Даша вже трошки розповіла, що це свято, яке воно сімейне, по-перше, а по-друге, що кожен може зайнятися благодійністю в цей день. Наприклад, навіть у метро, на вулицях стоять столи, де кожен бажаючий може залишити якусь пожертву для нужденних і таким чином допомогти людям. Тому ще така традиція, що дивляться футбол разом з сім'єю, тому це вже залежить від родини, про як Даша зазначила, тому що кожна родина, вона по-своєму унікальна, тому таким чином. Тому, друзі, як то кажуть, багато хто все ж таки проти того, щоб до своєї культури привносити щось чуже, але така гарна традиція, чому би ні? Сьогодні ввечері, четвер, можна разом із родиною зустрітися з друзями, рідними і згадати найприємніші, можливо, моменти за цей рік, що попереду Новий рік. Скажімо так, це буде невеличка репетиція новорічної ночі. А також ще можна прийти до нашого центру і відсвяткувати. Котрі, я так уже натякаю, підводжу. Тому запрошуємо вас і запрошуємо всіх миколаївців. Сподіваюся, о 4-й годині вечора. Отож, о 16-й годині, друзі, запрошуємо вас, приходьте, а вас чекатимуть сьогодні. До Миколаївського вікна в Америку. У бібліотеці Хмурьова. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Звичайно ж, вам гарно відсвяткувати, гарної компанії.